Пан Віталій веде активний спосіб життя і цього року приїхав на фізкультурно-спортивні збори для людей на візках, щоб розважитись, завести нові знайомства, ну і, звичайно, обмінятись досвідом з іншими спортсменами. Я як спортсмен, марафоніст, більше там, люблю любі види спорту, участвую у всіх видах спорту, є призові місця, навіть зараз буде призове місце, так думаю, теж. Такі збори проводяться уже втретє. Тут учасники увесь тиждень відпочивали, брали участь у різних спортивних та культурних заходах. Цей захід зробився для того, щоб людей з Закарпатської області, людей з обмеженими можливостями з Закарпатської області зібрати в одному таборі і щоб могли пригласили словаків і з усієї України, щоб помінятися своїм досвідом. Цьогорічні відрізняються тим, що до участі долучилися спортсмени з Івано-Франківської, Львівської та Рівненської областей та гості із сусідньої Словаччини. Ту ми мали можливість порівняти наші здібності із здібностями словаками з цілої України. Ми показали, що ми не є останні, що ми зайняли перше місце, а пригласилися ми чемпіонів із Словакії. Вони у себе в Україні чемпіони по бочі. І звідси пішли вже із другим місцем. Найпопулярнішою грою для спортсменів на візках є боча. Для популяризації цієї гри організація вже найняла професійних тренерів для закарпатських спортсменів. Наші спортсмени мають в майбутньому показувати результати принаймні на рівні чемпіонатів України. А потім у нас є вже домовленості, що ми, мабуть, в слідуючому році проведемо такий міжнародний турнір у нас в Ужгороді, де запросимо декілька країн з Карпатського єврорегіону, і кращих спортсменів з України. Також захоплені спортсмени і настільним тенісом. Для учасників зборів, окрім занять спортом, влаштували екскурсії визначними місцями Закарпаття. Нам тут дуже сподобалося, ми віддихнули дуже чудово, боча – прекрасна гра. І завдячуючи інваспорту і Володіві, ми можемо так один тиждень так віддихнути на повну від душі повністю. Такі змагання сприяють розвитку спорту для людей на візках, і учасники сподіваються, що щорічна традиція проведення зборів продовжуватиметься і надалі.